Вони представлялися або податковою, або Держаудитслужбою. Тобто, треба розібратись, хто. Приходять якісь шахраї, вимагають 2-3% від суми відкату. І нам буде теж дуже цікаво цих шахраїв вивести на чисту воду. Інформація про шахраїв, які нібито називають себе державними контролерами, озвучена в управлінні Держаудитслужби в області під час проведення круглого столу за участю підприємців, депутатів, представників громадськості та фахівців з аудиту. Цю онлайн-зустріч провів начальник управління Олександр Кондрашов. Отже, один із учасників зібрання, керівник громадської спілки «Совість» Володимир Демиденко, заявив, що йому нібито відомо про таку корупційну чи шахрайську схему. Для зняття претензій Держаудитслужби Чернігівської області до учасників тендерів, переможців тендерів, які можна скасувати, приходять якісь шахраї, вимагають 2-3% від суми відкату для того, щоб знялись ці претензії. Мені цікава ця інформація, дякую за неї. З вами зв'яжеться наш фахівець, у нас є співробітник по боротьбі з корупцією. Я думаю, ви порозумієтесь. І нам буде теж дуже цікаво цих шахраїв вивести на чисту воду, тому що, перш за все, це наша репутація. І, повірте, наш фахівець зробить все можливе, щоб це зробити. Олександр Кондрашов з одного боку каже, що йому було невідомо про це явище. Чесно скажу, перший раз чую, вперше реально чую, взагалі якісь відсотки. А з іншого боку обіцяє відреагувати на заяву. Вони представлялися або податковою, або Держаудитслужбою. Тобто, треба розібратись, хто. Ми тому приділили фахівця. У нас дійсно є фахівець, який займається протидією корупції, він зв'яжеться. Я думаю, Демиденко дуже компетентна людина, і наш фахівець вважає теж компетентний, тому вони швиденько знайдуть спільну мову. Отже, якщо озвучена інформація правдива, то це означає, що на Чернігівщині або всередині контролюючих органів працює корупційна схема, або ж діє мережа шахраїв настільки нахабних, що вони видають себе за представників Держаудиту. В обох випадках зрозуміло, наскільки це небезпечно. Тому ми продовжимо дослідження цієї теми в наших наступних матеріалах. Далі буде.